Лиха і конем не об'їдеш. Дуже точне прислів'я про біду, адже вона може спіткати будь-де і будь-коли. Вона не спить ні вдень, ні вночі, і прогнати її дуже складно. У Києві сталася масштабна пожежа. Вулиця Лисогірська. Там розташовані різні склади. У них працюють у нічну зміну також. Тієї ночі там були ось ці чоловіки. Кажуть, що робили свою роботу. Аж раптом почули дивні звуки. Почули щось? Гуркіт якийсь, стріляти почав шифер. Не на жарт переполохалась і ось ця жінка – пані Валентина. Щоправда, вона працює у сусідньому складі, але жахливий тріскіт шиферу її підірвав з місця. Вона вибігла на вулицю і побачила, що не те, що горить, а палає другий поверх складу навпроти. Тріщало, гучно стріляли, я злякала, щоб сюди, думаю, що сюди полетить, щоб жари не дуже великі летіли вверх. Воно високо-високо летіли куски, і дивлюся, так аж сюди падає на асфальт і ще жар. Пані Валентина розповідає, що спочатку була в неї підозра, що там зайнялася сушка дерева, адже поруч меблевий цех. Та потім зрозуміла, що швидше за все то спалахнув склад самої деревини. А чому – гадки немає. На місце ж події викликали пожежних, і коли ті приїхали, наткнулись на проблему, яку розповість моя колега Анастасія Березій із місця події. Виникли ускладнення ліквідації полум'я, тому що на території складу відсутні пожежні гідранти, тому чекаємо дві цистерни з водою. Більше 2 годин пішло на те, аби приборкати полум'я. За цей час вогонь встиг знищити велику площу будівлі – 150 квадратних метрів. Я ж радію, що ніхто не постраждав. Всі цілі та неушкоджені. А що ж стало причиною пожежі, ще з'ясовується. Легкі гроші онлайн. Хтось заробляє в інтернеті своїми блогами або, наприклад, іграми. Але погодьтесь, ігри бувають різні. І от харківські дівчата обрали ігри для дорослих. Їх у Харкові організував 48-річний містянин. В орендованій квартирі облаштував порностудію. Працювати в його бізнесі зголосились кілька дівчат. Чоловік, як справжній бос, відповідав і за зарплатню своїм веб-моделям, але й за штрафи не забував, за дисципліну. Давав моделям нікнейми, псевдоніми, видавав, так би мовити, кабінети з комп'ютерною технікою і залишав наодинці із онлайн-клієнтом. Та бізнес прикрився, звісно, не сам собою. Допомогли у цьому правоохоронці. В ході проведення обшуків вилучені речові докази. Особам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. А в Одесі люди зняли на відео, так би мовити, післяаварійний конфлікт. Все почалося з того, що на одній із вулиць міста водій на БМВ наїхав на мопедистку. Дівчина не постраждала, тож все можна було врегулювати мирно. Викликати поліцію, дочекатись її спокійно. Копи б визначили, хто правий, а хто ні. Страховка б усе покрила і на цьому роз'їхались би. Та розвиток подій став неочікуваним. Водій мало того, що почав звинувачувати в усіх гріхах мопедистку, почалась гучна сварка, на яку збіглись перехожі. Люди стали на захист дівчини і зав'язалась просто якась катавасія. Їздь як одесіт, ти їздиш не як одесіт, ти їздиш як бик. Я зараз автомат достану. Я зараз розстріляю. Так вам не почулось. Чоловік погрожував людям розправою. Намагався пустити в хід сльозогінний газ в обличчя потерпілій. Утім, хочу сказати, що і люди з ним поводили себе агресивно. Не погрожували, звісно, але дещо, я б сказала, провокували чоловіка на скандал. Все ж хто прав, а хто ні, має розсудити поліція. Та не встигли, бо чоловік сів у БМВ і поїхав собі. Ситуація насправді неоднозначна. Та чи буде якесь логічне завершення цієї історії, покаже час. Бачите, життя постійно підкидує нам якісь історії, ситуації, до яких неможливо бути готовим. Та вірю, що всіх винних покарають. А ще більш хочу, щоб раптом не покарали абсолютно невинних ні в чому людей.